ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Далі коротко про головні теми випуску. Московська проспект Центральний, Миколаївська теплоелектроцентраль усуває дефект на мережі. Мешканців аварійного будинку, що на Гонгадзе 30, відселятимуть з квартир. Проєкт «Steam Kids» Мостівській громаді Доманівського району з'явились 4 освітні простори. На розі вулиць Московської і проспекту Центрального тривають ремонтні роботи з усунення дефекту трубопроводу магістральної теплової мережі приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль». Без тепла залишився дитячий садочок номер 128. Завідувачка Наталя Бондаренко говорить, в садочку тепло. Про відключення попереджали. У нас немає опалення, але в нас в групах тепло. Тепло, нормальна температура для перебування дітей. У нас конвектори електричні є. Юрій Кішко, директор приватного акціонерного товариства Миколаївської теплоелектроцентралі, розповідає про хід виконання робіт. Розкопок ніяких не буде робити. Будемо ставити хомут. Тобто вже почали роботи. Закінчимо сьогодні, сподіваємось, до 23-ї години. Задіяно 6 працівників, 6 одиниць спеціальної техніки. У разі потреби можемо збільшити кількість людей, але поки що тої потреби немає. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Тріщини на стінах квартир та зруйнований фасад. Мешканців аварійного будинку за адресою вулиця Георгія Гонгадзе, 30, відселяють з осель. Коли будинок відремонтують, дізнавалась Валентина Гурова. Це дитяча кімната. Тут у мене двоє маленьких дітей. Я переживаю за них, що може статися якась біда, горе. Просто боюсь за дітей. Руслан Садиков показує стіни своєї квартири на першому поверсі. Говорить, ремонт зробили 4 роки тому. У 2015 році на стінах, де з'явились тріщини, комісія з департаменту житлово-комунального господарства поставила маяки. Тут пустота. Тобто, а от окна ставили, кирпичі випадають. Із сусідньої квартири мешканці виїхали, коли будинок планували ремонтувати, говорить Тетяна Юскевич. Жінка доглядає квартиру. Тетяна була чиста, тріщин не було в ній. Вона була чиста, тріщин не було у ній. Коли з'їхали, все було гаразд. Але протягом останнього часу, я не часто заходжу, десь тиждень-два оці тріщини утворились. Леонід Петренко показує зовнішню несучу стіну. Говорить, в ніч проти 10 лютого вкотре відвалився шматок фасаду. Воно не тримається. Воно не тримається, воно не закріплено. Видно на стіні, ось, відшарувалось. Якщо це впаде, завалиться повністю стіна. У 2017 році у відповідь на численні листи та скарги від мешканців будинку представники департаменту житлово-комунального господарства встановили у підвалі другого під'їзду дерев'яні підпірки, говорить мешканець будинку Микола Гулак. Ну, временно я согласен, временно, щоб ти не розходилося. Ну, тимчасово, я згоден. Тимчасово, аби не розходилось, але треба ж колись міняти, щось робити. У 17-му році вони тільки вирішили зробити проєкт ремонту цього будинку. І досі підпірки стоять, будинок руйнується. Про стан будинку відомо не перший рік, говорить заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Олександр Рєпін. Проєкт ремонту вже готовий та пройшов перевірки. Роботи проводитимуть у другому під'їзді. Саме він в аварійному стані. Бюджет ремонту близько 3 мільйонів гривень. Що значить проєкт? Це і технічне. Що означає проєкт? Це і технічне обстеження, і геологія, і геодезія. Це технічне рішення, що робити. Проєкт передбачає виселення людей, відключення комунальних мереж. Це тепло, це газ, це світло. Мешканці першого поверху другого під'їзду отримали повідомлення від ЖЕКу про початок робіт підрядною фірмою 12 лютого, де йдеться про необхідність відселення з будинку. Начальник відділу обліку та розподілу житла Миколаївської міської ради Сергій Войтович телефоном розповів, готують інформацію про житло, яке зможуть виділити для тимчасового відселення. Розглядатимуть питання 14 лютого на профільній депутатській комісії. Нічого вам додати не можу. Нічого вам додати не можу. Поки що готуємо інформацію. Є різні варіанти. Це люди розселяються в готелі, винаймають квартири в гуртожитках, у квартири комунальні. Ну, різні варіанти. Ми готуємо інформацію цю.
Ми готові запропонувати гуртожитки, але вони в стані, хотілося б бажати кращого. Причини аварійності будинку – помилки при проєктуванні об'єкту, неякісні будівельні матеріали тощо. Роботи відбуватимуться в кілька етапів, говорить представник фірми-підрядника Віктор Буньковський. Перший етап – протиаварійний. Установка стійок, які знімуть навантаження з існуючих плит перекриття, і якщо вони, згідно з проєктом, дадуть можливість зменшити навантаження на несучі конструкції, подальшим етапом буде вже посилення зовнішніх несучих конструкцій. Тимчасові конструкції встановлюватимуть і у квартирах. Вчора я отримав погодження від господарів квартир, що перший поверх виїде на час ремонту. На пару місяців вони зможуть виїхати. Якщо вони виїжджають, ми закриємо основне – це підвал і перший поверх. Потім планується ремонт інших поверхів. Після закінчення робіт з посилення несучої конструкції фірма-підрядник відремонтує квартири, у яких доведеться ламати стіни та зривати підлогу. Загалом роботу планують закінчити у грудні 2020 року. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. Із санаторних шкіл-інтернатів у ліцеї. З 2020 році загальноосвітні санаторні школи-інтернати мають припинити набір учнів перших 9 класів та протягом одного року змінити тип закладів. Таке рішення 16 січня прийняла Верховна Рада, проголосувавши за закон про повну загальну середню освіту. Документ ще не підписаний головою Верховної Ради Дмитром Разумковим та президентом України Володимиром Зеленським. У Мішково-Погорілівській санаторній школі-інтернаті навчаються діти з малими та затухаючими формами туберкульозу. Таких тут 348. Працює лікар-педіатр та 7 медичних сестер. Навчальні процеси забезпечують 53 вчителя та вихователя. У Наталії Девіченської 5 дітей, 4 вихованці цієї школи. Мені допомогти нікому. У мене тільки надія на цей інтернат. Хоча б, щоб до повноліття вони довчилися. Дочка Наталії Девіченської, Яна, розповідає, коли навчалася у звичайній загальноосвітній школі, її там ображали. У моїй школі, там, де я вчусь, мене там не кожен, зі мною там майже ніхто не дружить, і там не цікаво, там немає гуртків. Могли там обзивати, мені там не подобається. Я б хотіла тут залишитися і навчатися, але якщо закриють школу, я не знаю, що буду робити. Сергій Бікошин сам виховує 4 дітей. 2 навчаються в цій школі. 1 вересня чоловік планував влаштувати до школи 7-річного сина. Чим правительство наше думає, я не знаю. Чим уряд наш думає, я не знаю. Добре, якщо б ми говорили про звичайні інтернати. А так уявіть, діти з хворобами потрапляють в прості школи. Що буде тоді? Де шукати тоді допомоги? Людмила Яковлєва, 38 років, працює вчителькою молодших класів в Мішково-Погорілівській загальноосвітній санаторній школі-інтернаті. У 2020 році випускатиме 4 клас. 1 вересня має набирати першокласників. Говорить, якщо закон вступить в дію, її посаду скоротять. Ми настроїлися, і ось таке жах, розумієте? Ми залишилися без роботи, на той рік не набирають перший клас. Тобто треба десь іти шукати роботу. А йти куди? Якщо я працювала все життя, у мене в трудовій книжці запис, прийшла в школу і хотіла вже допрацювати до пенсії. Заступник директора з навчально-виховної роботи загальноосвітньої Мішково-Погорілівської санаторної школи-інтернату Віктор Гінкул говорить, якщо їхню школу закриють, то є загроза поширення туберкульозу в загальноосвітніх навчальних закладах Миколаївщини. Тобто те, з чим ми боролися, ми сьогодні, скажімо так, спричиняємо самі ті умови, за яких туберкульоз буде поширюватися в загальноосвітніх навчальних закладах. Тобто ми можемо повернутися до епідеміологічної ситуації, яка колись в 95-му році була в Україні. Внесення змін у закон про загальну середню освіту щодо ліквідації шкіл санаторного типу не сприятиме тому, щоб у нас поширювався туберкульоз в Україні. Про це нам повідомили Міністерство охорони здоров'я. Тому що діти, які є, може бути небезпека зараження, вони перебувають на активному лікуванні в установах лікування. Ще одна школа, яку планують трансформувати в ліцей – Миколаївська загальноосвітня санаторна школа-інтернат номер 4. Тут навчаються та оздоровлюються 584 дитини зі сколіозом. Ірина Борисова, мама учениці, говорить, в звичайній школі підтримувати здоров'я дитини буде важко. Як мама, я просто
розумію, що мені буде досить важко зараз і моїй дитині буде важко, тому що навантаження зміниться, режим роботи дитини зміниться. І, звичайно, що це якраз у такому підлітковому віці, коли дитина починає рости активно, м'язи і корсет не встигають, і ми навпаки можемо отримати ще більше погіршення стану сколіозу. 10-річна Поліна Борисова говорить, в іншій школі навчатися не хоче. Тут є такі уроки, як ЛФК і плавання. ЛФК і плавання дуже допомагає вилічити сколіоз, спину, щоб тримати рівно. Мені тут дуже подобається, я вже звикла. Мені не хочеться нікуди йти. В школі працює 2 педіатра, лікар-ортопед, 4 масажиста, медсестри і санітари. Коли закон вступить в дію, медичних працівників школи скоротять, а діти не матимуть цілодобового медичного нагляду, говорить лікарка-педіатр Наталя Дембіцька. Починаючи з першого класу, ці дітки отримують весь комплекс лікування сколіозу. Це консервативний метод. Я, наприклад, педіатр і знаю ось цю специфіку. 30 років вже попрацювала в цьому інтернаті. Нічого схожого, я так розумію, не буде, якщо наш інтернат закривають. Значить, ми залишаємось просто без роботи. Скоротять і вчителів, говорить директорка загальноосвітньої Миколаївської санаторної школи-інтернату номер 4 Анжела Гуріна. 140 чоловік персоналу взагалі, із них 70 – це вчителі, половина – це вчителі. Ну, якщо ми перетворюємося в ліцей, то десь 70% вчителів у нас піде на скорочення. А якщо треба, щоб педагогічний персонал був перепідготовлений, то ми будемо говорити про те, щоб органи місцевої влади вжили заходів для перепідготовки фахівців. Можливо, частина людей, які там є фахівці, спеціальні педагоги, вони можуть бути працевлаштовані в закладах загальної середньої освіти, де в нас розвивається інклюзія і нам таких фахівців не вистачає. Генеральна директорка департаменту інклюзивної та позашкільної освіти Міністерства освіти і науки України Валентина Хіврич каже, санаторні школи і інтернати закривають, тому що вони не відповідають сьогоднішнім протоколам лікування. Тому що дитина там перебуває довготривалий час, а європейські стандарти передбачають, що дитина надовго не повинна відриватися від сім'ї, бути в сім'ї, отримувати лікування наближено до місця проживання. Діти, які потребують більш довготривалого лікування і не мали таких, знаєте, недовго відривалися від школи, на сьогодні вже навіть організовано лікарняні школи, які, в яких можуть діти навчатися, перебуваючи на довготривалому лікуванні. Ми сьогодні маємо можливість, щоб дитина і батьки для неї могли вибирати різні форми здобуття освіти, поєднувати їх. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Конструктори для створення програмованих роботів, 3D-принтери, інтерактивні дошки, ноутбуки, акустичні системи. У Мостівській об'єднаній територіальній громаді Доманівського району за підтримки програми Агентства з міжнародного розвитку відкрили 4 класи інформаційно-освітні простори STEAM Kids. Це робот-сортувальник сміття. Учні Лідівської загальноосвітньої школи вибрали цей проект через проблему утилізації сміття. Учень Денис Ярошенко демонструє, як працює конструкція. І запускаю. Раніше не було ні комп'ютерів, ні інтернативних дошок, тому не було можливості так навчатися. 9 ноутбуків, інтерактивну дошку, музикально-акустичну систему, фотоапарат, 12 комплектів конструкторів. Усе це отримала школа в Лідівці за допомогою програми USAID «Добре». У кабінеті інформаційно-освітньому просторі STEM Kids поки що навчається 14 учнів з 5 по 8 класи, говорить вчитель фізики та математики Олександр Мочульський. Він викладає гурток «Основи робототехніки». STEM означає науку, технології, інженерію та математику. Вчитель говорить, це такий напрямок, у якому поєднуються природничі наукові компоненти та інноваційні технології. І навіть коли ми з дітьми вже розбираємо все одно, разом працюємо, я їх так направляю, можливо, в них якісь ідеї цікаві підказують. Дмитро Горобець навчається у 9 класі Сухобалківської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Учень демонструє собаку прізвисько Шашлик на основі робототехнічної платформи LEGO Education F3. Учень вивчає робототехніку 2 місяці. Говорить, створення робота-собаки-шашлика тривало 3 заняття.
Микола Іглавий викладає інформатику та заняття з робототехніки у Сухобалківській школі, в якій навчається 95 учнів. Заняття проводяться як окремий курс для учнів з 2 по 11 класи один раз на тиждень. У школі також є 3D-принтер. Говорить, для чого він потрібен школі. То вони зможуть не лише створювати модель на комп'ютері, а й потім бачити результат, яка ця модель насправді вийшла. І ще можливо створити універсальну або унікальну деталь до того робота, якого вони складуть, якої немає в комплекті. У Мостівському навчально-виховному комплексі навчається 278 учнів та 50 дошкільнят. Десятикласник Микола Гриневич на інтерактивній дошці демонструє програму, за допомогою якої його робот рухатиметься за чорною лінією. Беремо цикл «Якщо інакше» і беремо оператор «Дорівнює». Після програмування робота учень показує результат. Ставимо на червону лінію, на чорну лінію. Як ми бачимо, алгоритм працює. Ой, класно! Я займаюся робототехнікою тижня два, і мені це дуже подобається, мене це затягує. Дуже цікаво складати всякі програми і спостерігати за тим, як це впливає на робота. Анна Шуляченко викладає музичне мистецтво і заняття з робототехніки. Заняття з робототехніки тут викладають як факультатив для учнів 8-9 класів, та як курси за вибором для учнів з 5 по 7 класи. Вчителька вивчала програмування Python, Arduino, які потрібні для конструкторів Lego, MakeBlock і Tetrix. Говорить, отримали 16 ноутбуків, 3D-принтер, інтерактивну дошку, декілька наборів конструкторів. Тетрикс – це окремий, найскладніший. Взагалі нам радили десь півроку понавчатися на простеньких, а потім вже братися до складних. Але у дітей дуже багато запалу було, і я навіть не змогла їх зупинити, так скажемо. Дуже рвалися, і як бачите, у нас є певні результати. Голова Мостівської ОТГ Надія Бабанська говорить, загальна вартість проєкту «Інформаційно-освітні простори STEM Kids» – 2 мільйони 800 тисяч гривень, де 800 тисяч гривень – це гроші від громади. Класи «Інформаційно-освітні простори STEM Kids» є у Лідівському, Сухобалківському, Мостівському та Олександрійському навчальних закладах. Процес реалізації проєкту тривав півтора роки. Це майбутнє. Це на сьогодні те, що потребує наша молодь. Це, що прогресує, те, що розвивається. Це нові можливості для наших дітей. І ми отаки хотіли дати старт нашим школам для того, щоб покращити надання послуги освітньої, підняти статус шкіл. Юлія Смуханова – заступниця керівника програми «Добре», що фінансується USAID. 2 мільйони гривень профінансувала їхня організація. Ми сьогодні бачили, що громада визначила там з десяток пріоритетних проєктів. Ми подивилися, де ми можемо долучитися до проєкту, де ми можемо щось профінансувати. І вже в консультуванні з громадою профінансували цей проєкт. Олександр Гресь, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці відбулася презентація книги трьох авторів про участь Миколаєва у подіях Кримської війни 1853-56 років. Робота над книгою «Миколаїв у Східній Кримській війні 1853-1856 років» тривала три роки. Співавтор, історик Євген Горборов, каже, мета наукового видання – показати правдиві факти Східної війни. Так вийшло, що всі лаври цієї війни… Так вийшло, що всі лаври цієї війни, не дивлячись на те, що вона була програна в Російській імперії, дісталися місту Севастополь. І незаслужено наше з вами славне місто Святого Миколая, місто Миколаїв, воно було обійдене істориками, дослідниками, як вітчизняними, так і зарубіжними. Ми спробували в нашій книзі відновити справедливість і надати статус незвичайного міста, яке брало участь в цій війні. Хоча в Миколаєві не прозвучало жодного бойового пострілу, але те, що лягло на плечі містян, те, що лягло на плечі міської влади, військових командирів, заслуговує дуже пильної і шанобливої уваги. Для написання книги автори використовували матеріали з Державного архіву області. У книзі 313 документів, що об'єднують події Кримської війни та Миколаїв. Вони систематизовані та об'єднані у 12 тематичних розділів. Це документи, які зберігаються виключно в Державному архіві Миколаївської області. Вони датуються серединою 19 століття. І авторами їх, скажімо так, справжніми авторами, є ті люди, які їх складали ще 150, понад 150 років, да, тому. От.
Тому ми вже є такі собі автори-укладачі. Але в чому цінність такої роботи? Така робота стає основою для подальших наукових досліджень. Тому що немає джерел, немає історії. Співавторка книги Катерина Беляєва родом з Миколаєва. Зараз проживає у Росії. У книзі використала документальні свідчення подій з архівів Москви та Санкт-Петербургу. Іменно по состоянию Николаївських госпіталей. Саме за станом Миколаївських госпіталів, що тут відбувалося. Два військових медика із Санкт-Петербургу були тут в цей час, сюди спрямовані. У них є дуже хороший опис самого міста, що тут було, яким був стан військових госпіталів, де розташовувалися. Ось цю інформацію вдалося дістати нам, і вона присутня у нашому виданні. Книга російсько-англійська. Вийшла тиражем 1000 примірників у видавництві «Іліон». Вартість однієї – 450 гривень. Зі змістом вже встиг ознайомитися Сергій Росляков. Ділиться враженнями. Це дуже цікава книжка, і вона про нашу історію, про наше місто. І там багато до цього невідомих сторінок історії. Це дуже важливо і для міста, і для громадян, які в ньому мешкають сьогодні. Книжка чудово надрукована, і там є ще одна така родзинка, я би сказав. Там є вперше надрукований пейзаж набережна міста Миколаєва 1830 року. Тобто це дуже раннє зображення Миколаївського краєвиду з собором адміралтейським, з елінгами, з вітрильниками. Декілька книг подарують миколаївським бібліотекам. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Такою була інформаційна картина сьогодні. Я з вами прощаюсь. До наступних випусків. Вдалого вечора.